Привіт і слава Україні! А що, друзі, коротеньке відео. Хотів з вами сьогодні поділитися деякими тезами. Отже, в мене нещодавно було включення в телеканал, в один із телеканалів інформаційних на території України. І там звучало декілька тем. Я вважаю, що ці теми заслуговують на окреме відео з моєї сторони, для того, щоб вам їх там не перезаливати і так далі. Отже, теми наступного гатунку. Росіянський головний розвідник, там Нарышкін, чи як там його прізвище, зробив заяву, що от поляки чекають реваншу, їх дуже хочуть захопити частину західних областей України, в той час, коли Україна буде терпіти поразку від росіянських військ там і так далі. Ну, чесно кажучи, ну, поржати то поржати, але в ефір цього телеканалу включилась польська журналістка і їй теж задали це питання. І взагалі, що відбувається сьогодні в Польщі на тлі візиту президента Зеленського разом з Оленою. Ну і, чесно кажучи, молодець, польська журналістка, це подруга наша, посестра Б'янка Залєвська, вона каже, взагалі, ну про цю заяву там Нарышкіна, ну там ніхто там нічого навіть і не знає. Хоча це стосується, можливо, Польщі, але ми про таке не чуємо. В нас приїхав символ супротиву президент України. Це головна подія, це те, що обговорюється декілька днів, і це нормально. А що там росіянці заявляють, ну нас це не цікавить в тому контексті, що це не є така новина для польського народу. Тому що росіянці брешуть, всі розуміють, що це пропаганда і так далі. До чого я веду? А я веду до того, а чому ж то ми обговорюємо цей треш, який несеться з боліт? Ви розумієте, я в ефірі цього телеканалу сказав, от дивіться, от ви зараз це питання задаєте, ми його зараз починаємо обговорювати, ну, я розумію, про що мова, і сміюсь з цієї заяви, що нібито поляки хочуть забрати там половину Західної України. Розумні люди на це, ну, поржуть, але ці заяви Нарышкіна, вони стосуються, ну, як мінімум, власного споживача, і саме головне, їх спеціально нам вкидують в наш медіапростір. Для чого? Самі ж журналісти, самі ж піарять ці теми росіянців. А в чому суть? А суть в тому, що якісь темні люди, які моляться Паші Мерседесу і тим росіянським пропагандистам, моляться в лаврі, вони ж не будуть розбиратися. Вони далі будуть говорити, о, бачите, НАТО хоче відкусити кусок України, а Росія нам допомагає боротися проти НАТО. Тобто, розумієте, наші журналісти, наші телеканали, цитуючи, обсосуючи з усіх сторін оці от заяви, задрипанців росіянських, вони в дискусію це впихують, а глибинний народ, у нас в Україні теж є глибинний народ, який ходить до російської церкви, він буде казати, о, бачите, ще одне свідчення, навіть по телевізору говорили, а телевізор не врет. Десь так це виглядає, і, чесно кажучи, мені це дико, що ми тут більше приділяємо уваги тезам хороших русських чи поганих русських, вже різних русських. В нашому інформпросторі їх дуже-дуже-дуже багато. Друга тема, яка стосувалася, звичайно, інших моментів, це той момент, що секретар НБО Данілов зробив заяву щодо деокупації Криму і якихось там 12 кроків і так далі. Ну, чесно кажучи, ну яких 12 кроків? Слухайте, там поки до 12-го кроку дочитаєш, то вже за перших два забудеш. Є лише два кроки деокупації Криму. Спочатку ми вбиваємо всіх росіян, у яких є зброя. Другий крок – це депортуємо тих росіян, які беззбройний мирняк, який понаїхали. Все. Оце всі два кроки. Інше все це від лукавого. Ну і третя тема, яка теж сьогодні звучала в цьому ефірі, мене теж зацікавила, це те, що видав на гора офіс президента ротом Подоляка. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, я не знаю, що чекати від політтехнолога, якого вигнали з Білорусі за співпрацю в інтересах Росії. Вигнали, і він зараз в Україні, в нас став політтехнологом президента. Значить, що він видав? Ми звільнимо Крим за 5-7 місяців. І мене питають, а що ти думаєш про це? А я кажу, я, ну, не сильно хочу коментувати оцих рожевих поні, їх називає так Борис Філатов, маю честь назвати його своїм товаришем. О, тим не менше, дійсно, ну, це рожеві поні, вони закидують планку, а потім іде таке розчарування людей. І кому потім накинуть, що от, хто винуватий, що ми не звільнили Крим за 5 місяців? Накинуть це нам, воякам. Так, нам будуть накидати, що ми плохо воювали. І ми це знаємо.
А потім будуть накидати, а ми вас туди не посилали. А потім ще якісь там бики будуть розказувати нам про те, що це ваш вибір умирати в воєнних. Розумієте? Тому те, що сьогодні продукує Офіс Президента, от такі от тези, там 12 кроків, 5-7 місяців, ну ще хай позвуть, там, не знаю, Баканова, який розповідав, що в травні вже цього року буде перемога, щось зараз останнім часом вже про травень нічого не говорить і про перемогу. Ну, чесно кажучи, не Баканова, Буданов, я перепрошую, бо вже їх, вже, чесно кажучи, забуваю отих от предсказателів всіх. Ну, ще хай Арестовича позвуть, він там розказував про 3-4 недели потенціал наступательного. А, до речі, ви знаєте, що нещодавно Олексій, прості господі, Арестович видав на гора? Цікава теж теза. Він видав на гора, що саме його твердження про те, що у росіян осталось потенціала наступательного на 2-3 неділі, то саме це вселило віру в нашу перемогу, і ми їх почали бити по всім фронтам. Тобто, бо якби він цього не сказав би, то наша би оборона би посипалась би і щось таке на кшталт бла-бла-бла. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, ну, от мене це дістало, а вас? Я розумію, що спочатку треба розібратися з росіянцями, але ж ми бачимо, що сьогодні слуги вже тотально готуються до виборів. Міряючися там рейтингами там, і так далі, вони роблять свою брудну роботу і створили вже навіть робочу групу по зміні законодавства виборчого. В них є дві мрії рожевих – це зробити голосування через Дію, під прикриттям війни і під прикриттям того, що дуже багато біженців. От. Але ж Конституцію поміняти не виходить, тому що є таке поняття, як таємниця голосування, а Дія передбачає реєстрацію, тобто в них тут трошки несостиковочка. І друга в них не рожева мрія – це зробити закриті партійні списки. Ну, це там, коли ви знаєте першу десятку, а все остальне – це ноунейми. Ну, ми вже з вами це проходили раніше. І знову ж таки вони це говорять, що ну, а як по-другому? От, типа, от так, от є от перша десятка, от голосуйте за них. А далі ми котів в мішках вам в парламент напіхаємо. Тому, в принципі, слуги не сплять, слуги працюють в цьому напрямку, ну і далі хочуть керувати другий термін, я так розумію. Чесно кажучи, мені дуже це дико, тому що хлопці ще до сих пір знаходяться в окопах. Вони думають, як би то, яким би чином не допустити їх до голосування чи до виборів. Тому що відчуває зараза, де, хто його переможе теж. Ви знаєте, українці можуть перемогти лише інші українці. Оці інші, я вважаю, це вони працюють сьогодні не для України. Це 100%. Ну і на завершення сьогоднішнього відео я би хотів би вам ще привести декілька тез, які мене мордують останнім часом. Так, саме мордують, тому що ми маємо на сьогоднішній день воєнний стан. Ми маємо на сьогоднішній день тотальну корупцію в державі Україна. На жаль, під прикриттям війни чиняться найбільші злочини в Україні. До речі, друзі, мало не забув, якщо ви додивились до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку, зробити репост відео, підписатися на мій YouTube канал, ну і звичайно, якщо є можливість допомогти каналу, натиснувши кнопку «Спонсорство», або ж за посиланням PayPal через Монобанк. Друзі, дивимося далі. І що я хотів сказати? І тут президент Зеленський доповідає, вітає, скажімо так, Фінляндію з приєднанням до НАТО і розповідає так, що от НАТО – це супер, це класно, і ми вітаємо наших партнерів, і я маю надію, що Україна теж скоро, от як тільки ми там після війни, ми так все скоро будемо йти до НАТО, і отут скоро тут саміт НАТО, і Україна там має бути, і такий він весь наш за НАТО. Тоді в мене риторичне запитання до пана президента Зеленського. Я не хочу його зараз мучити, він сьогодні виконує ту місію, символ супротиву України, доносить до наших західних партнерів. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, пане президент, чому в ваших 10 кроків нашої перемоги, 10 кроків від Зеленської нашої перемоги, немає жодного слова про НАТО, жодного слова про гарантію нашої безпеки у вигляді парасольки НАТО? Є будь-що. Гарантія там ядерної безпеки, екологічної безпеки, ще є всякі-всякі мохи-болото, 10 кроків до миру, яких ви там промалювали і нашим західним партнерам презентували. Чому там немає слова НАТО? От таке в мене риторичне запитання, я розумію, що він мені відповідь не дасть, тому що, напевно, не на часі, але я хочу нагадати всім, кого коротка флешка і кого коротка пам'ять. В той час, коли ми гасилися під Києвом, палили російські колони, українці готувалися до певних перемовин, ну, це логічно, політики займалися політикою, вояки воювали, і на тлі цих певних перемовин
наша делегація, представники Офісу Президента і сам президент, розглядали питання не вступу України до НАТО заради підписання ефемерних мирних угод з Росією. Так от, друзі, цинізм саме і полягає в тому, так, на моє глибоке переконання. Тому, закінчуючи сьогоднішній ефір, хочу сказати, що ми все рівно, попри всі негаразди, переможемо, і ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!